Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко і про події вівторка. Дізнайтеся вже зараз. Стан тяжкий, але стабільний. До Дніпра доправили бійця з пораненням голови від кулі снайпера. У Кам'янському стартував перший етап вакцинації від COVID-19. Прищепили 70 медиків. Отримують гроші замість вас. В Україні збільшилась кількість шахраїв, що незаконно реєструють онлайн-кредити. 207 років від дня народження Кобзаря. У Дніпрі вшанували видатного українського поета. Перевірятимуть кожного. В Україні з 2022 року планують повернути обов'язковий техогляд авто. І тепер про це та інше більш детально. Стан тяжкий, але стабільний. До Дніпра 6 березня військовим гелікоптером доправили важко пораненого бійця. 32-річний військовий отримав наскрізне кульове поранення від снайпера на Донеччині поблизу Красногорівки. Наразі боєць у реанімації обласної лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, йому пощастило, адже при таких пораненнях має значення кожна хвилина, і все залежить від того, наскільки вчасно буде надана допомога. Ці фото наче з фільму жахів, проте насправді сувора реальність. Снайперська куля наскрізь пройшла через тім'яну частку головного мозку і вийшла через потилицю. Поранення 32-річний Владислав 4 дні тому отримав поблизу Красногорівки на Донеччині. З нейрохірургами була проведена операція, були видалені відламки кісток черепа, те, що осталося із мозку. Розбите теж було видалено. На сьогоднішній день вдалося стабілізувати його стан. А поки він залишається важким, кажуть медики, але ж стабільним. Наразі боєць ЗСУ перебуває в реанімації. Він може говорити та реагує на звуки, хоча до обласних медиків потрапив у комі. З Кураківського евакошпиталю військовим гелікоптером спочатку збиралися доправляти бійця до Харкова, але плани змінила погода. Ми зразу працюємо на опереження, сказати, що є погода на Дніпро. Ми розуміли все, що евакуація може відбутися. Потім пішла інформація, що довезли. Забрали в операційну, роблять первинну хірургічну обробку, зупинка кровотечі. Родом боєць з Кіровоградщини, але як часто буває в таких випадках, каже Тетяна Губа, рідним повідомили, коли Владислав вже прийшов до тями. Мама знала потім, під'їхали, розказали їй, що стан, тиск тримає сам. Включили гучномовець, я розмовляла з мамою. Але мама нормально, сестра нормально, слава Богу, вже дякувати Богу, свідомості. Тим часом сьогодні на форумі «Україна-30» президент Володимир Зеленський визнав, останнім часом ситуація на Донбасі загострилася. І заявив, якщо Росія і далі блокуватиме зустріч глав держав Нормандської четвірки щодо ситуації на Донбасі, Україна знайде альтернативу такій зустрічі. Не буде зустрічі в нормандському форматі. Я знайду формат, коли зустрінусь з кожним із цих лідерів нормандської четвірки. Якщо, як кажуть, гарантія йде Магомеду, то нічого страшного. То я зустрінусь з кожним з них окремо. Нагадаємо, що саміт нормандської четвірки, за останніми даними, запланований на квітень. А от на Сході продовжують провокувати наших бійців. Як повідомляють у штабі ООС, тільки за минулу добу на Донбасі бойовики 9 разів порушили режим тиші. Руслана Козиряцька, Олександр Вернер Горов, OpenNews, телеканал «Відкритий». За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 151 новий випадок COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 141 людина. Загалом, з початку пандемії в області понад 76 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них майже 70 тисяч людей вже одужали, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні за минулу добу зафіксували 3261 новий випадок COVID-19. Найбільше хворих – Вінницький, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській областях та Києві. Щеплення від корони вже зробили понад 19 тисяч людей. У 185 з них зафіксували побічні ефекти. Ми фіксуємо будь-які повідомлення, які є від вакцинації, починаючи від почервоніння шкіри,
закінчуючи, наприклад, там підвищенням температури. Бо жодних важких якихось наслідків від вакцинації при здійснених майже 20 тисяч щеплень в Україні не зафіксовано. У Кам'янському почали імунізувати медиків. Першими отримали щеплення працівники 7-ї міської лікарні. Вона опорна в боротьбі з коронавірусом. Продовж дня мобільна бригада зробила щеплення 70 людям. Детальніше далі. 70 медпрацівникам Кам'янського зробили перше щеплення від коронавірусу індійським препаратом AstraZeneca. Спеціальна бригада медиків Дніпропетровщини впродовж дня працювала у 7-й лікарні. В першу чергу це ті, хто на передовій. Це реанімація, це інфекційні відділення, це терапія, яка приймає хворих. В першу чергу лікарі і сестри, санітарки. Перша хвиля – це ті, хто кожен день стикається з ковідом. Вже зробили щеплення і анестезіологіні Анні Закутайло. Жінка працює з хворими на ковід від самого початку пандемії. Після уколу, каже, почувається добре. Лично я дуже чекала вакцину, совершенно не боюсь. Потому что от прививки на аппарат ИВЛ не попадешь, а вот от коронавируса попадешь. Поэтому я очень ждала, я очень рада, что она к нам доехала, и мы все сделали прививку. Вже за 4 тижні медики отримають повторну дозу препарату. Після того, як провакцинують працівників опорної лікарні по боротьбі з ковід, перейдуть до другого етапу щеплення. На другому етапі будуть щеплені інші працівники інших лікувальних закладів, які надають згоду, люди старше 80 років та соціальні працівники. Вакцинуватися дуже важливо, тому що вакцинування сприяє розвитку колективного імунітету. Це нам дозволить побороти коронавірус, так як, на жаль, в нашому місті також спостерігається деяке збільшення кількості пацієнтів із коронавірусною хворобою. Усього в Україні уклали контракти на поставку 15 мільйонів доз вакцини, 12 з котрих, за словами міністра охорони здоров'я, вже підтверджено. Це препарати Covishield – 2 мільйони доз і Novavax – 10 мільйонів. Виробники інших вакцин, зазначив посадовець, зривають терміни поставок препарату в Україну. Анна Шостак, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні оновили поділ на карантинні зони. За даними МОЗ, у червоній зоні наразі Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська та Житомирська області. Минулого тижня до переліку помаранчевих зон увійшли 7 регіонів. Так, за тиждень Житомирська та Закарпатська області перейшли до червоної зони, Луганська – до жовтої, Хмельницька, Запорізька області та Київ стали помаранчевими, Дніпропетровщина й надалі залишається жовтою. Тисячі гривень заборгованості, ба більше. В Україні збільшилась кількість випадків реєстрації незаконних онлайн-кредитів. У 2020 році із такими скаргами до поліції звернулося вдвічі більше дніпрян, ніж у 2019-му. Що робити, якщо ваші особисті дані отримали шахраї? Та як уберегти себе від небажаних заборгованостей? Дивіться далі в сюжеті Вікторії Вахрушиної. Він зателефонує тобі і представиться банкіром, поліцейським, лікарем, продавцем, покупцем, працівником Служби безпеки, пенсійного фонду, комунальних служб. У нього безліч облич та лише одне справжнє – шахрай. Про негативну кредитну історію дніпрянин Олександр знає не з чуток. Декілька років тому він сам став жертвою онлайн-шахраїв. Ті майже водночас взяли декілька кредитів на чоловіка в різних мікрофінансових організаціях. Колектори погрожували Олександру та вимагали гроші, допоки він не звернувся до поліції. Ця вся історія продовжалась. Були дзвінки з угрозами, що ми вийшли в оперативну групу на ваш адрес, що приїдуть якісь хлопці, будуть розбиратися. Но... Спустя вот где-то ровно год, в октябре месяце, последний раз мне поступил звонок тоже от этой организации, я им объяснил всю ситуацию. Ну, девушка сказала, вот, ну хорошо, мы попытаемся разобраться, и спустя все это время все прекратилось. А
Адвокати кажуть, такі злочини – не рідкість. У такому разі, говорять, потрібно або моментально кидати слухавку, або записувати розмову на диктофон. Головне – не піддаватися натискам колекторів. А щоб не зіпсувати власну кредитну історію, радять берегти особисті дані. Бути максимально бдительним відносно того, кому ви передаєте свої лічні дані. Лічні дані – це ваше фамілія, ім'я, отчество, ваш налоговий код, ваше місце жительства, ваші паспортні дані, ну і тому подобне. Якщо ви обратитесь, к примеру, в банк, в нормальний банк, у вас попросять паспорт і проведуть перевірку всієї вашої кредитної історії. Це буде абсолютно законними требуваннями. В случае з фінансовими компаніями все інакше. Крім того, в обласному управлінні протидії кіберзлочинам радять використовувати для своїх акаунтів складні паролі та не відповідати на сумнівні смс. Адже, зазначають, частіше за все потерпілі самі повідомляють власну інформацію шахраям. Однак, якщо ви вже потрапили на гачок, варто не зволікати, а звертатися до правоохоронців. Щоб пришвидшити зазначений процес, необхідно паралельно звернутися в гражданському провадженні до суду про визнання даного кредиту недійсним. Тому що особа не брала цей кредит, явна підробка документів і на підставі рішення суду кредитна установа або банківська установа в обов'язковому порядку скасовує цю угоду. Але в поліцію, звісно, звертатися необхідно з метою встановлення осіб, які здійснили підробку документів та здійснили шахрайські дії по отриманню кредиту. У кіберполіції кажуть, статистика онлайн-злочинів сумна. Лише за 2020 рік до поліції із заявою звернулися понад 500 дніпрян. Це майже вдвічі перевищує кількість кіберзлочинів за 2019. Вікторія Вахрушина, Денис Крикос, Олександр Верногоров та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з'являться 12 унікальних ракет висотою в 6 пухнастих білок. Півтораметрові конструкції встановлять у парку Гагаріна. Історично білки стали символом цієї зони відпочинку. Пухнасті звірятка зустрічаються практично кожному, хто там гуляє. Тому організатори вимірювали висоту нових арт-об'єктів у білках. Виставку відкриють до Всесвітнього тижня космосу 4 жовтня. Ракети планують облаштувати в експозиційній зоні ботанічного саду, після чого їх продадуть на благодійному аукціоні. Отримані кошти спрямують на ремонт парку Гагаріна і відкриття сучасних майданчиків для юних ракетоконструкторів. Долучитися до створення арт-об'єкту може кожен бажаючий. Для цього потрібно створити власний ескіз макету ракети та подати його на онлайн-конкурс. Ескіз може уособлювати космічну, наукову, інженерну або соціальну тему. Серед отриманих робіт журі оберуть 12 переможців. Конкурс триватиме до 1 квітня. Результати будуть відомі 12-го. Загалом організатори вже отримали заявки від учасників із 17 областей України. Ракету ми розділили на 8 частин, які символізують 8 районів міста і річку Дніпро. Вже всередині районів такі будуть символи, можливо, не прямі якісь, а більш абстрактні, тому що ми знаємо, що є райони в місті, де, ну, можливо, немає якоїсь там суперхудожньої цінності, але кожен особливий. Цілями проєкту ставимо об'єднати вокруг нас проактивну молодіж, проактивних людей, які бажають позитивних трансформацій світу вокруг нас і в окремості, там, міста, в частності. І привлечь також увагу дітей і підлітків к інженерним і космічним спеціальностям. Для цього ми зробили скульптури іменно в формі ракет. Перевірятимуть усіх. В Україні з 2022 року хочуть повернути обов'язковий техогляд авто. Наразі Міністерство інфраструктури розробляє відповідний законопроєкт. Повернення ТО – зобов'язання України в межах угоди про асоціацію з ЄС. Експерти кажуть, 80% українських авто можуть не пройти техогляд через екологічні вимоги. Водії ж побоюються повернення поборів, чим свого часу займалися даївці, перетворивши процедуру на корупційну схему. Регулярні техогляди особистих автівок скасували 9 років тому, і нині їх зобов'язані проходити тільки таксі, автобуси, а також транспорт, який перевозить небезпечні вантажі.
Олександр Черних за кермом з 18 років. Відтоді чоловік накатав чимало тисяч кілометрів. Каже, дорога його манить. За кілька десятиліть їздив на техогляд своєї автівки неодноразово. Але, зізнається, дуже часто то була проста формальність. Олександр чув про повернення обов'язкового ТО приватного транспорту. Як водій з багаторічним стажем, він за. Бо машина – то джерело підвищеної небезпеки. Автомобіль должен нормально тормозити, нормально управлятися. Автомобіль должен бути справедливий. Це складний механізм. І даже, как казалось бы, там с виду машина еще новая там, или достаточно свежая, но все равно там есть чему ломаться. В любом автомобиле есть чему ломаться. За відновлення техогляду особистого автотранспорту українців і експерти кажуть, у розвинених країнах це норма, яка не обговорюється. Проте ТО, на їхню думку, потрібно запроваджувати для машин старше 5 або 10 років. І все робити за правилами, бо сенсу в телефонному техогляді, як було раніше, нуль. Ділалось так. Алло. Мне надо техосмотр. Сколько стоит? 150 рублей. Завезите туда-то. Все. Почему? И встает вопрос. То есть, если это будет выглядеть как и раньше, тогда смысла нету. Фахівці, які проводять ТО автівок, розповідають, першочергово звертають увагу на зовнішній вигляд машини, на цілісність кузова або тріщини на лобовому склі. Також перевіряють кермо, кріплення коліс та тонування. Обов'язковим пунктом є перевірка тормозной системы и тормозных усилий автомобиля. Немаловажным фактором в безопасности движения является правильно отрегулированный свет фар. Соответственно, проводится испытание светотехники, используя специальное оборудование, и проверяется угол наклона фар для того, чтобы при движении не ослеплять других учасників. Обов'язковий техогляд приватного транспорту в Україні скасували 9 років тому. Однак з 2022-го хочуть повернути. Відповідний законопроєкт зараз готує Міністерство інфраструктури. Вводити ТО планують поступово. Почнуть з переобладнаних авто, які вперше ввозяться в країну. Нині вони проходять лише сертифікацію. У регіональному сервісному центрі МВС кажуть, питання про повернення техогляду лише обговорюється. Тому зараз його проходять лише вантажівки, автобуси та комерційний транспорт. Станом на сьогодні. Сьогоднішній день будь-яких законодавчих змін стосовно порядку, умов проведення, категорії транспортних засобів, які підлягають обов'язковому державному технічному огляду, не відбулося. У Мінінфраструктури кажуть, ТО для всіх автівок – одне із зобов'язань України за угодою про асоціацію з ЄС. Виняток – лише новий транспорт до 4 років. Проводитимуть техогляд сертифіковані приватні СТО. Вони фільмуватимуть процедуру і відповідатимуть за перевірення авто, якщо ті випадково почнуть розсипатися дорогою. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Більше не фрі. Урядовці планують узаконити роботу фрілансерів, які самі шукають собі проєкти та працюють одночасно на декілька фірм. Якщо законопроєкт ухвалять, то у домашніх робітників усе буде по-дорослому. Соцзахист, трудовий стаж і єдиний соціальний внесок. А отже, відпустки, лікарняні за графіком та пенсія у майбутньому. Також у трудовій угоді взагалі не буде визначення графік роботи. Працівник і роботодавець вирішуватимуть все самостійно. В уряді переконані, такі умови зроблять роботу вільнонайманців більш комфортною, проте самі фрілансери не в захваті від такої ідеї. Нужно ли это всем фрилансерам? Определенно нет. Это нужно той категории фрилансеров, которые только начинают свой путь в этой нише, в этой сфере. У фрилансеров не будет рабочего графика. То есть все остается так же, но при этом будет самое главное, это, наверное, самое осторожное, за счет чего негодуют фрилансеры, это то, что вроде бы графика нет, но при этом фрилансер будет обязан отработать 32 часа в месяц на какую-то компанию. Не за горами. Українські школярі незабаром підуть на весняні канікули. Більшість шкіл планують відправити учнів на тижневий відпочинок за звичним графіком. Про уроки діти зможуть забути з 22 до 28 березня. Втім, деякі школи вже відпочивають через збільшення кількості хворих на коронавірус. У Міносвіти наголошують, навчальні заклади можуть самостійно ухвалювати рішення про початок канікул для учнів. Лідер нації, патріот, поет та визначний революціонер. Сьогодні вся країна та увесь світ відзначають 207-му річницю від дня народження Тараса Шевченка. У Дніпрі вшанували видатного кобзаря традиційно біля пам'ятника Шевченка. Там зібралися небайдужі дніпряни, представники влади та священники. Вони поклали квіти та вшанували видатного діяча культури молитвою і хвилиною мовчання.
Для кожного свідомого українця Тарас Григорович Шевченко – це не тільки видатний поет, це дійсно лідер нації, це патріот і це, можна сказати, один з перших революціонерів нашої держави. Ми сьогодні відзначаємо 207-му річницю з дня його народження, і я хочу сказати, що його вірші і всі ті твори, вони актуальні і на сьогодення. Це є наш провідний письменник, наш провідний діяч. На теренах всього світу знають його поезії, вони переведені на тисячі мов. І, мабуть, такого кобзара, як має наша країна, немає жодна країна в світі. Ми повинні пам'ятати про нашу ідентичність, ми повинні кожного року, кожного дня згадувати про те, хто ми є. Ми є українці. Ми дізналися і у самих дніпрян, чи знають вони, хто такий Тарас Шевченко та яким був його вклад в розвиток української культури. Сприймаю з таким трепетом всі слова, які написані Тарасом Шевченком. Він багато описував про жінку, про поля, про наше Дніпро. Шевченко ніби духовний лідер нації, який вартий того, щоб його люди шановували і знали. Він був дуже потужний такий, дуже сміливий на той час, виголошував якби такі речі, які інші собі просто не дозволяли. Тому він борець, він реальний борець, і його зброя була це слово. Схиляю голову перед цією людиною, яка із скріпацтва, з неволі, з нещастя, з того, що він був без лишньої, як кажуть, копійки, вибрався в люди і став прикладом для нас, як треба любити Україну. Потеревенити з кобзарем. Відтепер можна не тільки почитати його твори або ж побачити його зображення. З видатним українцем можна ще й поговорити. Фахівці однієї з дніпровських діджитал-компаній створили застосунок, через який з'являється віртуальний прототип поета. Він ходить вулицями Києва, з ним можна посидіти в кав'ярні і послухати його жарти. Все це для того, кажуть автори ідеї, аби Шевченко залишався в тренді та був цікавим для молоді не лише як персонаж зі шкільних підручників. Віртуального Тараса Григоровича можна знайти у відкритому доступі на сайті шевченкотарас.adv.ua. Стучусь до ваших сердець через віртуальний простір у свій день народження. До речі, ви бачили мій автопортрет на гривнях? Мій рідний край. У Дніпрі для слухачів університету третього віку влаштували фотоконкурс. Їхні світлини прийматимуть до 3 травня. Фотографувати можна будинки, вулиці, парки, природу, портрети людей у місті. На конкурс можна подавати 1-3 фотороботи. Їх можна надсилати на електронну пошту університету з поміткою «фотоконкурс» або принести за адресою вулиця Староказацька, 40Б. Обов'язково зазначити прізвище, назву роботи і вказати, де її зробили. Не допускається до участі у конкурсі колажі. Переможців буде обрано співробітниками університету третього віку. На них будуть чекати приємні пам'ятні подарунки. В конкурсі 3 призових місця – перше, друге та третє. І додаткові нагороди для учасників проєкту за якісні та гарні роботи. А у Кам'янському визначили королеву краси. За титул «Міс Б'юті Кам'янське-2021» боролися понад 20 дівчат. Конкурс проходив у 3 етапи. До фіналу дійшли 8. В останньому турі журі підготувало для претенденток на корону по кілька завдань. Кого ж обрали королевою Кам'янського, розкаже Вікторія Журавель. За 2 місяці вони готувались до фіналу «Міс Б'юті Кам'янське-2021». Позаду 2 відбіркові тури та години репетицій. Перші етапи проходили без глядачів. У фіналі ж дівчата представили свої таланти на розсуд публіки. Візитівка, презентація таланту та кілька виходів на подіум у дизайнерському вбранні. Такі випробування підготували для конкурсанток. Організатори кажуть, дівчатам ні за що платити не довелося. Все профінансували з міської скарбниці. Були привлечені кращі хореографи, кращі спеціалісти, які з дівчатами працювали більше 2 місяців. І плюс оформлення, все по костюми. Це все стоїть майже 10 тисяч.
Кожен вихід на сцену оцінювала колегія журі. Критеріїв чимало. Внешні дані, звісно ж, однозначно. Ну, плюс інтелектуальні дані і, в общем-то, харизма. Після виходу на сцену останньої восьмої учасниці журі визначилися із вибором. Кожна із дівчат отримала власну номінацію. Як то міс неповторність або міс талант. Тішили конкурсанток і подарунками від спонсорів. Королеву краси нагороджував особисто міський голова Андрій Білоусов. Стає учасниця під номером 3 Нельга Анна! Найгарнішою дівчиною Кам'янського стала 17-річна Анна Нельга. Вона займається вокалом, вчиться на кухаря, а її життєве кредо, що не вбиває, робить сильнішим. Крім корони, переможниця отримала головний приз – путівку на відпочинок до Туреччини. Я дуже-дуже хвилююся, я ще не зрозуміла, що я міс, Звання віце-міс отримала 23-річна Вікторія Григор'єва. Дівчина каже, була переконана, що посяде призове місце. Та додає, зовсім не хвилювалася. Мандраж нет, как такового и не было. Он был вчера. А сегодня я так проснулась, думаю, все, нужно идти на сцену, всем показать, кто віце-міс. Конкурс «Міс Б'юті Кам'янське» провели вже вчетверте. Організатори анонсують, наприкінці 2021-го почнуть приймати заявки на наступний конкурс. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Масничний тиждень розпочався в Україні і триватиме до 14 березня. В Дніпрі 12, 13 і 14 березня на Січеславській набережній будуть розваги, ярмарок, хендмейд, розіграші, майстер-класи, смаколики з гарячими напоями. А в парку Шевченка можна буде спробувати млинці за унікальним рецептом. Також на городян чекають гарячий глінтвейн, м'ясо на мангалі та святкові локації. Крім того, дніпровські кулінари прагнуть встановити рекорд України. Планують приготувати найдовший млинцевий рулет із сирним мусом. Чемпіонка Європи зі стрибків у висоту. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Могучих виборола золото на чемпіонаті Європи у Польщі. Для перемоги на континентальній першості 19-річній Ярославі вистачило результату у 2 метри. Тепер спортсменка планує штурмувати висоту вищу на 7 сантиметрів. Якщо подолає її, встановить світовий рекорд. Ярослава Могучих не єдина українка, яка потрапила до фіналу в секторі стрибків у висоту. Юлія Левченко взяла четверту позицію, поступившись спортсменці з Фінляндії, а Ірина Геращенко отримала срібло, подолавши висоту 1 метр 98 сантиметрів. І такою була остання інформація випуску. Я нагадую вам, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!